Цифра 5. Прописуємо пряме положення цифри 5 та її нестандартне положення. Діти часто пишуть цифри дзеркально-правильному написанню. Щоб уникнути цього, ми ніколи не пишемо цей варіант, а переключаємо увагу дитини на написання цифри на боку чи догори дригом, обов'язково закінчивши правильним стандартним написанням цифри. Цифра 5 пишеться з відривом руки в два прийоми. Спочатку ставимо олівець в куточок клітинки. Пишемо лінію вниз на одну клітинку. Це палочка. Потім, не відриваючи руки, прописуємо округлу лінію, описуючи клітинку. Пів яблучка. Відриваємо олівець від паперу, ставимо в куточок клітинки, з якої починали писати палочку. Проводимо пряму лінію вздовж однієї клітинки. Листочок. Палочка, пів'яблучка, листочок. Палочка, пів'яблучка, листочок. І ще раз. Палочка, пів'яблучка, листочок. Ви ж пишете весь ряд. Прописуємо нестандартне положення цифри 5, починаючи з верхньої закругленої лінії. Пів'яблучка, палочка, листочок. Пів'яблучка, палочка, листочок. Пів'яблучка, палочка, листочок. Наступний рядок. Прописуємо цифру 5 в стандартному положенні. Наголошуйте дитині на правильному написанні цифри 5. Далі ми прописуємо прямий та обернений рахунок для розуміння місця п'ятірки в цифровому ряді. Вправа перша. Вміння знаходити відсутню цифру. Поняття числа сусіди. Ця вправа для розуміння місця положення цифри в цифровому ряду. Треба дописати пропущені цифри. Для пояснення дитині, як виконувати цю вправу, можна показати прямий цифровий ряд. Та запитати, яка цифра знаходиться між двома відомими цифрами. Між двійкою та четвіркою. Яка цифра? Вправа друга. Знайомство зі знаками більше, менше, дорівнює. Вчимо порівнювати цифри відносно цифрового ряду. Це можна зробити так. Намалюємо сонечко на початку цифрового ряду. Чим ближче цифра знаходиться до сонечка, тим вона менше. Два ближче до сонечка, ніж 5. Тому 2 менше 5, а 5 більше за 2. Щоб пояснити сам значок написання більше та менше, пишемо значок, який ніби розкривається в бік більшої цифри. Знак дорівнює показує однакові числа. Вправа третя. Вправа для розвитку концентрації уваги та логічного мислення. Треба розфарбувати смужки так, щоб вони відрізнялися одна від одної. Можна малювати різнокольоровими олівцями. Для прикладу розмальовуємо смужками вертикальними, горизонтальними, в косу лінійку. Штрихуємо. Сторінка 17, вправа перша. Розвиток уваги та зорової пам'яті. Звертаємо увагу на іграшки, що стоять на самій верхній полиці.
запам'ятовуємо їх. Опускаємось на полицю нижче та відзначаємо, яка нова іграшка з'явилася на полиці. Зафарбовуємо. Тут у нас з'явився коник. Сторінка 18. Вправа перша. Складання цифрових прикладів, використовуючи предметні малюнки. В клітинці показано малюнок, на прикладі якого треба створити цифровий приклад. Місяць. 1, 2, 3. Додати 1. Дорівнює 1, 2, 3. Пишемо цифру 3. І так далі. Вправа друга. Орієнтування по клітинках навчить бути уважним. Сторінка 19. Вправа перша. Знаходження та виділення геометричних фігур квадрата та ромба з-поміж інших. Треба розфарбувати квадрати червоним кольором, а ромби – синім. Розмальовуємо різними кольорами. Вправа друга. Треба запам'ятати, в яких клітинках знаходяться м'ячики. Це стимулює розвиток зорової пам'яті дитини та орієнтування в просторі. Таблиці розміщені на різних сторінках, щоб уникнути підглядання. Сторінка 20. Вправа перша. Розмістіть м'ячики, пригадавши, як вони були розміщені в попередній таблиці. Вправа друга. Знаходження виділеного фрагменту навчить бути уважним. Вправа третя на орієнтування по клітинках.